Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телеканалі Alex.ua. Ви дивитесь соціальний проєкт юридичної швидкої допомоги «Де Юре» з точки зору закону. І ми працюємо у прямому ефірі, тож вже зараз ви можете телефонувати і ставити свої питання. Тема нашої сьогоднішньої програми – нові правила дорожнього руху та карантин. В нашій студії спеціально запрошена гостя – це начальник управління патрульної поліції Запорізької області Михайловська Світлана Володимирівна. Вітаємо вас. Добрий вечір. Також консультує наш постійний експерт юриспруденції, керівник юридичної фірми, адвокат Черкашин Іван Іванович. Вітаємо вас. Вітаю вас. Взяти участь у нашій дискусії ви можете за телефонами прямого ефіру, які зараз побачите на своїх екранах. А саме 720-48-48, код міста Запоріжжя 061 для тих, хто телефонує з мобільного, і 094-936-30-15. Ставте свої питання, ми будемо на них відповідати. Нещодавно в Україні внесли зміни в адмінкодекс щодо штрафів за неносіння маски у громадських місцях. Як це працюватиме, давайте подивимось в нашому сюжеті. Тепер за перебування без засобу індивідуального захисту, що закриває рот та ніс в громадських місцях, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину, передбачений штраф від 170 до 266 гривень. Накладатимуть стягнення прямо на місці. Пояснили, тих, хто скоїв таку помилку вперше, лише попереджатимуть. Патрульні, якщо виявляють таких громадян, звичайно, спочатку вони проводять бесіди з ними. Якщо, це, як скажемо так, попередження. Якщо громадяни одягають відразу маску, то це буде як попередження. Але якщо будуть такі злісні порушники, звичайно, будуть накладатися штрафи. Якщо вам все ж виписали штраф, його можна оскаржити протягом 10 днів. Часу на сплату стягнення дають трохи більше – 15 діб. Ми дізналися у запоріжців, що містяни думають про введення штрафів за відмову від носіння масок. Дехто налаштований вкрай негативно. Мені кажется, это больше не то, чтобы не заболели, а просто хороший, легкий способ наполнить это, казну. Вот. И при том те деньги, которые простому народу не достанутся. Катерина ж вважає, в приміщенні, де знаходиться багато людей, маска обов'язкова, а на вулиці можна обійтися і без неї. Но я считаю, что нужно на свежем воздухе ходить без маски. Это если мы стоим, у нас собирается человек больше 5, тогда я согласна. А так маски, только, мне кажется, еще хуже будет. Не, в магазинах обязательно надо маски. Запоріжанка Валентина втомилася від пасажирів без масок. Розповіла, хоче убезпечити своє здоров'я, бо сама знаходиться у групі ризику. Тож штрафи вважає дієвим способом. Штрафуйте. Вони навіть в наглую лезуть в автобусу без маски. Штрафуйте, правильно сделаете. Положено ходить, а так ми ніколи не виберемося з цього карантину. А пані Ірина налаштована радикально. Так, мовляв, і треба. Бо лише коли люди почнуть платити гроші, вони зрозуміють якусь відповідальність за порушення карантинних вимог. Хорошо отношусь, так і треба. Звісно. Тому що дуже багато людей болеють. А по-другому ніяк не можна наших людей. Тільки треба штрафувати. Вони по-другому не розуміють. Правоохоронці ж звертаються до громадян. Незважаючи на те, як ви ставитесь до нововведення, закон є закон. І дотримуватися масочного режиму тепер безпечніше не лише для здоров'я, а й для гаманця. Отже, закон є закон. Пане Іване, з точки зору закону, дійсно, що говориться у цій статті, де саме не можна нехтувати правилом носіння маски, а де можна обійтися і без неї? Так, дійсно, як говорять наші глядачі, чи питали, чи можна ходити на свіжому повітрі без маски, дійсно, можна. Оскільки... Тобто зупинки громадського транспорту – це ті місця, в яких не будуть штрафувати за те, що немає маски. Так, оскільки це відкрита територія. Що стосується норми цієї статті, то штраф буде накладатися у разі, якщо особа буде знаходитись без маски в громадських будівлях та спорудах, а також у транспорті. Тобто це повинно бути закрите приміщення. Ми розуміємо доцільність цього, тобто якщо особи в певному закритому приміщенні, де немає такого, як на вулиці, обміну повітрям, де не можуть ці частки перелітіти одна до одної, необхідно, зрозуміло, що використовувати маску. Тобто будівлі та споруди громадські – це магазини, це будь-які заклади, установи, державні органи і також транспорт, громадський транспорт.
Пані Світлан, як це відбувається фактично в натурі? Чи є якісь певні результати? Чи штрафують вже людей? Так, не готова сказати, який тиждень вже штрафуємо, чи другий, чи третій, тому що карантин, ми живемо в режимі карантину з березня місяця в посиленому і контролюємо посилено якраз дотримання карантинних заходів. На сьогоднішній день та статистика, яку я готова сказати, це є 300 саме винесених постанов на громадян, які перебували без маски або з неправильно одягнутим засобом індивідуального захисту у громадських будівлях, спорудах. І найбільше левова частка – це громадський транспорт. Працюємо в цьому напрямку дуже активно. Немає тут такого, щоб помахали пальцем людині і сказали, чи ми приїхали, нас викликають, дякую громадянам, нас викликають люди в торгові центри, де особи відмовляються одягнути засіб індивідуального захисту. Відповідно до тих осіб одразу вживаються заходи адміністративного впливу, тобто на місці виписується штраф. І немає значення, що по приїзду поліції людина, там, можливо, усвідомила свою помилку і каже, добре, я одіну маску. Але факт є факт. Тобто у таких випадках штраф однозначний, він складає від 170 гривень до 255 гривень. Ви отримуєте штраф одразу на місці. Якщо є бажання, людина усвідомлює свою провину, вона може і на місці сплатити цей штраф. Якщо ж ні, вони згідно чинного закону можуть звертатися в вищу інстанцію для того, щоб оскаржити дану постанову. Питання зустрічне. Скажіть, будь ласка, чи це готівкою одразу поліцейському, чи як це відбувається? Ні, готівкою ні в якому разі. Це в нас вже п'ятий рік ми працюємо. Ці штрафи стосуються не тільки на сьогодні карантинних обмежень, а стосуються і інших постанов адміністративних штрафів, які виписують патрульні, коли вони мають з собою термінал, де можна банківською карткою сплатити штраф. Виключно термінал, ніякої готівки. Тоді ще одне питання, а як встановити особу? Ну, тобто штраф вже не може бути без особи. Якщо людина відмовляється назвати своє прізвище, ім'я, якісь свої дані, то як в такій ситуації діяти? Дуже легко. В 641-й постанові, яка якраз описує заходи дотримання карантинних норм, є описано, у нас залишаються карантинні обмеження, де забороняється особі перебувати на вулиці без документів, які посвідчують особу. Тут штраф, я вам хочу сказати, становить 17 тисяч гривень. Тому варто задуматися, чи 170 гривень за неносіння засобу індивідуального захисту, чи 17 тисяч гривень за непред'явлення поліцейським документів, за неносіння при собі документів, чи не надання їх поліцейським. Тому різниця, я думаю, очевидна. Дякуємо. А ми переходимо до наступного нашого питання. Карантин вихідного дня, який нещодавно скасували. Але ж певні карантинні обмеження все одно залишилися. Пане Іване, що на сьогоднішній день у нас діє? Так, як зазначено у відповідному рішенні Кабінету міністрів, карантин залишився на рівні помаранчевої зони на території України. Тобто, ну, ми пам'ятаємо, що раніше було зонування на зелену, червону, помаранчеву, жовту зони. Зараз, незважаючи на те, що карантин вихідного дня, такий міні-локдаун, який відбувався три вихідні у листопаді, скасований, залишилися обмеження помаранчевої зони. Ну і також вже сьогодні, слід зазначити, було оприлюднено урядом своє рішення про те, що буде введено більш жорсткі обмеження у січні, з 8 по 24 січня, коли будуть на зразок карантину вихідного дня зачинені громадське харчування, спортзали, салони краси, торгові центри, окрім продуктів харчування. Ну, тобто кінотеатри, тобто в тому ж обсязі, в якому відбувався карантин вихідного дня, планує на сьогодні такі плани чи рішення прийняті в уряду з 8 по 24 січня. А також сьогодні було продовжено до 28 лютого взагалі питання карантину, оскільки до цього часу останнє продовження було до 31 грудня.
Дякуємо. У нас є перше питання від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Вітаю, як вас звуть? Станіслав Михайлович. Ще раз, будь ласка. Станіслав Михайлович. Пане Станіславе, питайте. Я хотів би сказати, що об'являю. Це все, знаєте, сказки. Я переболел этим, и я знаю, как оно влияет. Я мне делали вакцинацию еще в 72 году в Советском Союзе против коронавируса. И я это знаю, что это такое. Это все, извините, людям на уши вешали. Дякуємо, пане Станіславе, за ваше звернення. На жаль, не всі мали змогу в 72-му році отримати вакцину. І, наскільки ми знаємо, у нас тут були в гостях і представники медицини, тобто медики. Вони говорили про те, що коронавірусів є певна кількість, да, і той, який є, циркулює зараз, це зовсім новий штам, тому такі заходи вони є необхідними. Я не думаю, що на тлі не тільки нашої країни, взагалі цілого світу люди, медики, професори могли б зробити такі висновки, якби вони не спиралися на дійсно жахливі результати досліджень, які є на сьогоднішній день. Давайте продовжимо. Хочу поставити питання стосовно того, участь патрульних у мобільних групах з карантинних перевірок бізнесу. Наскільки ми розуміємо, і вже пан Іван нам розповів, що карантинні обмеження все одно залишаються, і залишаються певні обмеження для магазинів, ресторанів та інших закладів. Так, я в двох словах нагадаю людям, які в нас існують обмеження, для того, щоб вони могли зрозуміти, як ми працюємо. Тобто на сьогоднішній день заборонено робота після 22-ї години усіх закладів харчування, кафе, ресторанів, барів. Заборонено взагалі робота нічних клубів, ресторанів, кафе, барів з організацією дозвілля. Тобто весілля, хрестини, музика. Це все після 22-ї, де люди не дотримуються карантинних обмежень, закривається. Заборонено працювати суб'єктам господарювання, тобто магазинам, супермаркетам, гіпермаркетам, без виконання карантинних заходів, тобто без розмітки з відстанню 1.5 метра, з відсутністю засобів індивідуального захисту, з відсутністю масок, з відсутністю цих всіх засобів у обслуговуючого персоналу, тобто це також передбачає адміністративну відповідальність. І перевезення пасажирів в кількості більше, ніж передбачено кількістю сидячих місць даного транспортного засобу. Всі суб'єкти господарювання є там окремі побажання, які є викладені рекомендації в постанові головного державного санітарного лікаря, що стосується роботи і фітнес-клубів, спортзалів, музеїв, театрів, наповнюваності кінотеатрів, тобто в таких умовах, в яких ми на сьогодні живемо. Тому роботи тут у нас є колосально. На початках ми дуже активно працювали з Держпродспоживслужбою. Ми брали їх до себе у склад нашого екіпажу для перевірки суб'єктів господарювання, які займаються громадськими перевезеннями, тобто перевізників, підприємців. Також ми перевіряли перевізників на ходу, які вже в ході руху по маршруту здійснюють перевезення. На сьогоднішній день основний акцент робиться на якраз діяльність закладів, які можна давати послуги дозвілля після 22-ї години. В більшості ми надаємо силову допомогу, тобто, щоб було виконано вимоги закону, щоб не було ніяких порушень і ніякого там протистояння.
І виявляємо, працюємо на виявлення даних порушників після 22-ї години. Це в нас є спільні мобільні групи із головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області, із органами місцевого самоврядування. Вони також беруть активну у цьому участь. Це є інспектори Держпродспоживслужби, як я вже раніше сказала. На сьогоднішній день, я вибачаюся, якщо я когось забула, з моїх колег це така найініціативніша група наша. Дякуємо. У нас є наступне питання від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий вечір, як до вас звертатись? Дмитрій. Пане Дмитро, питайте. А подскажите, я хотів би спросити у вас, подібно юриста, як він відноситься к вот этому закону депутатів о штрафі 17 тисяч гривень за те, що без паспорта пішов на вулицю? Дякуємо за ваше питання. Пане Іване, до вас. Моя суб'єктивна думка, на жаль чи на щастя, не вирішить це питання. Я хочу сказати, що прийнято відповідну постанову, і це, наскільки я пам'ятаю, не закон, а постанова Кабінету міністрів, якою встановлено, та навіть номер колега називала 631, якою встановлено це 641, якою встановлено це обмеження. Якщо говорити, це дискусійне питання, дійсно, є багато суперечок, і в соціальних мережах точилося суперечок навколо законності чи незаконності, особливо, коли це стосувалося питання свободи пересування. Ми пам'ятаємо березень та квітень, найжорсткіший, скажімо так, локдаун, який був у 2020 році. І є певна категорія юристів, які вважають, що такі обмеження і взагалі будь-які обмеження людських прав і свобод можуть бути згідно Конституції впроваджені тільки, якщо приймається Верховною Радою рішення про введення надзвичайного стану. Це одна позиція. Інша позиція – це те, що на тлі цієї епідемії орган відповідний державний здійснює в межах своїх повноважень всі заходи для того, щоб захистити найвищі соціальні і людські цінності – це життя і здоров'я людини. І, ну, скажімо так, тобто це дискусійні питання, які можна продовжити цю дискусію. Це моя суб'єктивна думка. А постанова прийнята, на сьогодні чинна є. Наскільки я розумію, не так багато людей штрафують за те, що вони не мають при собі документів. Це вже якщо вже якась ситуація сталася, якщо потребує цих документів і це виявляється. Я вам скажу, більшість людей мають при собі документи. І це більшість – це левова частка. Тому що зараз працює і додаток «Дія», «Держава і я», де наші громадяни можуть собі закачати і водійське посвідчення, і паспорт, і закордонний паспорт, і технічні документи, техпаспорт на автомобіль, якщо він має. Тому це не є проблема мати при собі, тим більше, що ми, поліцейські, працюють з цим додатком «Дія». Нам можна показати зі свого телефону, планшету, де він у вас є, нам можна показати ваші документи, які ми перевіримо вже, чи вони відповідають дійсності, чи це є не підробка, і ми їх абсолютно сприймаємо і враховуємо як наявність документу. У мене питання до вас, пані Світлана. Скажіть, будь ласка, чи не заважає COVID режим роботи патрульних? Як справляєтесь в умовах пандемії?